Головуючий суддя Андрій Баранюк повідомив, проект землеустрою, який було вирішено на попередньому засіданні витребувати в управлінні Держгеокадастру, суду було надано. Наступне питання – клопотання про призначення експертизи. Для прийняття рішення суддя Андрій Баранюк оголосив перерву до 15-ї години. Представник відповідача Тернопільської міської ради Оксана Михальчук від коментарів відмовилась. Представник позивачки Юлії Мамчак Валерій Муж озвучив запитання для експертизи. Ми в експертизі просимо суд задовольнити наше клопотання про призначення експертизи, експертові поставити 4 запитання, а саме, чи відповідає будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія» проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, оскільки проєкт землеустрою затверджувався у 2012 ще році. Друге запитання, чи відповідає будівництво соціально-спортивного центру цільовому призначенню земельної ділянки, оскільки наша позиція частково ґрунтується на тому, що земельна ділянка у зв'язку з будівництвом соціально-спортивного центру не використовується за цільовим призначенням. Це наша така позиція. Третє запитання, чи відповідає сам проект землеустрою вимогам керівних документів з питань землекористування. І четверте запитання, чи відповідає фактичне користування на даний час земельною ділянкою, переустановлюючим документом на дану земельну ділянку. Ми наполягаємо, в принципі, інша сторона не заперечує щодо проведення експертизи, надати доручення Київському науково-дослідному інституту судових експертиз. А безпосередньо, щоб експертом виступала особа з іншої області. На оголошення рішення суду, яке мало відбутися о 15-й годині, до Тернопільського окружного адміністративного суду прийшов представник позивачки Юлії Мамчак Валерій Муж. Представників відповідача Тернопільської міськради не було, але рішення уже оголосили. Ухвалу про задоволення клопотання про призначення експертизи головуючий суддя Андрій Баранюк оголосив в режимі відеофіксації. Представник позивачки Юлії Мамчак Валерій Муж ознайомився з ухвалою суду. Судом задоволено наше клопотання про призначення експертизи. Усі наші питання, які ми пропонували поставити експертові, також задоволено. Відповідно, в ухвалі відображено, на які запитання повинен дати відповідь експерт. Відповідно, чекаємо тепер висновку експерта з даного питання. Проведення експертизи доручено Київському науково-дослідному інституту судових експертиз. Відповідно, хто буде експертом, це буде визначати сам інститут. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини.